Користувачі соціальних мереж обурені діями авіакомпанії United Airlines. На відео з силою виносять чоловіка з літака, за руки тягнуть його по підлозі. Роблять так, бо працівникам перевізника терміново знадобилися 4 квитки на цей рейс. Вільних місць не було. Зазвичай пасажирам тоді пропонують квитки на наступний рейс та грошову компенсацію. Цього разу летіти пізніше ніхто не зголосився, тож працівники самі обрали добровольців і вивели їх з літака. Один з них опирався, казав, що працює лікарем і мав наступного ранку вийти на роботу. Представники авіакомпанії кажуть, уже розслідують дії своїх працівників.